Два роки без візу, і в Україні діють 94 лоукост-маршрути та понад два десятки залізничних напрямків до Європи. Якщо у 2017-му працювали 8 лоукостерів, то на тепер 11, два із них українські. Такі дані віце-прем'єра з питань європейської інтеграції Івани Климпуш-Цинцадзе. Здавалося б, можливості поїхати за кордон бюджетно стає ще більше. Днями найбільший європейський автобусний перевізник заявив про старт роботи в Україні. Але на тижні, що минає, багато галасу та уваги, навіть серед перших осіб держави, було приділено ситуації довкола одного з авіаперевізників та рішення райсуду Київської області, який призупинив діяльність ліцензії компанії. У ситуації будемо розбиратися з експертом авіаційного права Олексієм Бурчевським. Пане Олексію, мої вітання. Отож, таке рішення пролунало, ліцензія призупинена. Чи є повноваження у районного суду Київської області робити такі рішення? Ну, вже дуже багато і написано, і сказано в медіа щодо цього. Це не рішення, це ухвала суду, яким було забезпечено певний позов. І в рамках цієї ухвали дію ліцензії компанії було начебто зупинено. Що чесно, механізм зупинення дії ліцензії авіаперевізника, да, він відсутній. Тому, в принципі, говорити про те, наскільки в правовому полі є рішення цього суду, ну, це вирішить відповідно апеляційна інстанція. От, ну, авіакомпанія, наскільки ми знаємо, продовжує виконувати маршрути, оскільки вона вважає, що забрати, анулювати, саме цей термін є коректним, не ліцензію, може лише Державна авіаційна служба України, ну, або адміністративний суд за відповідним позовом. Зараз прям таки розпал туристичного сезону, сезону відпусток, всі стурбовані таким рішенням, оскільки пам'ятають ситуацію, яка відбувалася минулого року із затримкою рейсів і так далі, туристичним колапсом, який відбувся в Україні. Чи може стати це рішення суду прецедентом до наступних рішень і таких призупинень або скасувань? Ну, якщо ця ухвала не буде скасована апеляційною інстанцією, то так, ми можемо говорити про небезпечну ситуацію, за якою пасажир не може бути впевнений в тому, що завтра його рейс не скасують через те, що його авіакомпанія втратить ліцензію. А чи є загроза для інших авіаперевізників, так званих лоукостерів? Ну, тут справа навіть не тільки в лоукостерах. Якщо будь-який пасажир може звернутися до будь-якого суду із проханням про таке забезпечення позову, в принципі, це небезпека для усіх перевізників, які є на ринку. Який ви бачите вихід із ситуації? І чи були подібні рішення десь у світі, у Європі, в Америці, де вже досить давно є такий напрямок авіаперевезень, лоукостерів і працює судова система? Ну, я не можу вам точно сказати щодо судової практики інших країн. Взагалі, в кожній країні ця ситуація регулюється по-своєму. Але за загальним правилом, право на видання і скасування ліцензій для авіаперевізників, вони є в авіаційної влади, тобто в авіаційних служб відповідних країн, ну, ніяк не в судів. А наскільки часто є така практика, коли призупиняють ліцензію або скасовують ліцензію для авіаперевізників? Ну, наскільки я знаю, в Україні прецедентів таких не було. Можливо, прийняття рішення адміністративним судом про скасування, наприклад, наказу про видання певної ліцензії певній авіакомпанії. Так, це можливо. Ось таке якесь тимчасове призупинення дії ліцензії чи зупинення дії ліцензії. Ну, прецедентів я не знаю і я сподіваюся, що їх і не буде. Дуже це питання бізнесу, але пов'язано з політикою. Тобто бізнес, гроші, економіка пов'язані з українськими реаліями політичної ситуації. І, власне, на тижні, що минає, ми чули багато заяв від високопосадовців, від перших осіб держави щодо цієї ситуації. Якось бізнес вже відреагував вартістю квитків, можливо, якимись своїми там зборами, ну, тощо. Наскільки мені відомо, якихось офіційних зборів заяв не було, але багато людей, які працюють на ринку, багато юристів, які працюють на саме з авіаційними перевезеннями, вони вже висловили свою думку, і більшість з них, в принципі, були не згодні з рішенням суду або принаймні критикували його.
А як ви загалом розцінюєте розвиток лоукост-перевізників, лоукост-маршрутів в Україні? От зараз ми бачимо певну таку тенденцію до зростання, яка пов'язана із дією безвізового режиму з Європейським Союзом. На вашу думку, як відбувається, яка зараз тенденція, що відслідковуєте і ваші прогнози? Ну, безумовно, відкриття кордонів для українців, скасування віз, а також спрощення процедур працевлаштування в декількох європейських країнах, зокрема в Німеччині, це було активним масивним поштовхом для українських перевізників і не тільки лоукост, а для всіх перевізників, які працюють на ринку, до підвищення обсягів перевезення пасажирів. Тобто за 2018 рік було перевезено майже 20 мільйонів пасажирів в Україну із України, і Україна вже другий чи третій рік поспіль демонструє двозначні показники росту перевезення пасажирів. Це не може не радувати, зокрема, і компанії лоукост. Ну, от за два роки, за даними Держприкордонслужби, кордон перетнули у європейському напрямку 43 мільйони громадян. Відтак, тенденції до зростання, як це впливає на бізнес? Чи отримує Україна більше коштів від таких рухів, від туристичних рухів? І який бізнес має найбільші вигоди із таких тенденцій? Ну, якщо говорити про авіацію, безумовно, бо пасажиропотік в українських аеропортах, він зростає з кожним роком, ну, принаймні в тих основних, які зараз розвиваються і працюють в Україні. Відповідно, сплачуються податки, відповідно, в людей є робота. Авіакомпанії починають відкривати в Україні свої представництва, іноземні авіакомпанії, і наймати безпосередньо льотний персонал в Україні. Також більше можливостей для працевлаштування пілотів і бортпровідників в українських авіакомпаніях. Тому це не може не радувати. І, в принципі, прогнози достатньо оптимістичні, але я думаю, що дуже скоро Україна досягне певної межі зростання авіаційних перевезень, за якою ми вже не побачимо такого бурхливого зростання, тобто менше людей вже будуть літати, бо просто рівень розвитку суспільства поки що не дозволяє нам досягати тих показників для перельотів, які ми бачимо, наприклад, в європейських країнах. Як ви вважаєте, коли може настати цей час? За рік, за два, за п'ять? Ви маєте на увазі, коли ми досягнемо коли цього рівня? Коли ми досягнемо рівня і не буде вже такого стрімкого зростання, яке ми бачимо зараз? Я думаю, що з кожним роком зростання буде трошки сповільнюватися, але все ж таки ми сподіваємося, що Україна буде розвиватися далі і будуть відкриватися нові можливості для українських громадян, як в Україні, так і за кордоном. Відповідно, рівень подорожуючих, обсяг подорожуючих все одно буде трошки зростати з кожним роком. Рівень можливостей справді стає дедалі більшим, оскільки цього тижня стало відомо, що ще один лоукост, але автобусний перевізник європейський, також розпочинає свою роботу в Україні і, власне, пропонує квитки автобусні до європейських країн. І сума, вартість такого квитка стартує від 5 євро. Чи очікуєте ви якогось руху на цьому ринку автобусних перевезень, приватних перевезень у напрямку покращення послуг, конкурентності, зменшення ціни у перевізників, які вже є? Як має ринок реагувати на такі рухи? Ну, наскільки я знаю, ринок автобусних перевезень, ринок перевезень наземним транспортом, він кардинально відрізняється від авіаційного ринку насамперед великою кількістю так званих сірих перевізників. Тобто тих, хто працюють без відповідної ліцензії, ну або працюють під якимось іншими формами. Тобто умовно, як приватні маршрутчики. Так, як приватні маршрутчики, користуючись, зокрема, такими онлайн-засобами, як BlaBlaCar тощо. От, відповідно, ми не можемо говорити про те, що прихід лоукост-перевізника автобусного, про якого ви кажете, він якимось чином кардинально вплине на ситуацію на ринку. В принципі, ситуація на ринку пасажирських перевезень в Україні, вона є досить конкурентною, особливо, якщо ми говоримо про маршрути на далекі дистанції, на перевезення, ну, міжнародні перевезення в тому числі. Тим більше, що цей перевізник, ми можемо його назвати... Ми утримуємося від назви, гаразд. В принципі, його бізнес-модель передбачає не стільки роботу зі своїми автобусами і своїм автобусним парком, скільки робота в якості онлайн-програми, а також застосування певних
стандартів, але роботу, власне, перевезення виконується його бізнес-партнерами. Тобто вони вже заявили про те, що в Україні виконувати рейси під цим брендом будуть декілька місцевих перевізників, які вже успішно працюють на місцевому ринку. Відповідно, ну так, ми можемо очікувати певного пожвавлення перевезень, але все ж таки кардинальних змін я зараз не бачу, підставлених я не бачу. З розвитком дорожньої сітки в Україні, безумовно, будуть розвиватися і автобусні перевезення. Як ви не прогнозуєте виходу із сірої зони приватних перевізників і, власне, сплати податків до бюджету у зв'язку із виходом на ринок автобусного лоукостера? Ну, прямого зв'язку між цим я не бачу. Навпаки, цьому перевізнику буде досить важко конкурувати вже з існуючим пасажиропотоком, тим більше, що в основному їхні рейси – це рейси, які поєднують Україну і Польщу. Відповідно, я так розумію, що основним споживачами будуть люди, які працюють в Польщі, яких стає дедалі більше з кожним роком. Але, знову ж таки, тут ми маємо конкуренцію із залізницею, і з приватним автотранспортом, і з тими самими лоукостами авіаційними, які літають між українськими і польськими містами. Як, на вашу думку, бізнес може відреагувати на те, що Україна все-таки розвивається у напрямку дешевих квитків за кордон? Чи бачите ви якісь вільні ніші, які можуть зайняти бізнесмени і підприємці, і працювати в якомусь із напрямків? Ви знаєте, в мене є така мрія долучитися до створення, можливо, такої сервісу аеротаксі, який зміг би покрити маленькі аеродроми, яких досить багато в Україні, які зараз фактично відрізані від регулярних рейсів. Тому що колись, за радянських часів, люди старшого покоління можуть згадувати, що фактично в кожен райцентр можна було прилетіти кукурузником, невеличким літаком, і це все забезпечував саме Аерофлот. Міжміське сполучення, я думаю, що міжміське сполучення, так, за допомогою новітніх видів повітряного транспорту, таких як електролітаки, таких як пасажирські дрони, дуже скоро стане можливим і в тому числі в Україні. На вашу думку, дуже скоро це коли? Ну, я думаю, що в Європі вже перші прототипи вони вже літають. Я думаю, що на комерційній рейки цей бізнес вийде десь за 1-2, максимум 3 роки. Я думаю, що це також може відбутися у Об'єднаних Арабських Еміратах. Після цього більш консервативні країни, така як наша, я думаю, теж долучаться до відповідної сертифікації, визнають цю сертифікацію, і це буде можливо робити в Україні також. Але, в принципі, ця бізнес-модель, вона може розвиватися і за існуючої техніки. Тобто зараз достатньо моделі невеликих літаків, які, в принципі, могли б виконувати цю функцію. І я знаю декілька бізнесменів в Україні, які принаймні заявляли про те, що вони хотіли б створити такі от місцеві авіакомпанії, які долучаться до перевезення пасажирів. Вільна саме ніша з, і нові саме можливості. Так, отут я бачу дійсно вільну нішу, яка не зайнята. Щодо великих перевезень, великими літаками, великих комерційних перевезень, ми підходимо до ситуації, коли фактично весь ринок вже є поділеним, і новим авіакомпаніям на ринку буде дуже-дуже важко виходити. Але та авіакомпанія, про яку ми сьогодні розпочинали говорити, наш другий лоукост, фактично, український національний, ну, вона демонструє досить успішну модель розвитку. От їм вдається пробитися на ринок, не дивлячись на те, що він вже фактично поділений між декількома великими гравцями. Цікава інформація – це те, що економіка, бізнес дуже щільно пов'язані із політичною ситуацією, оскільки профільний міністр, чинний міністр інфраструктури Володимир Омелян, принаймні публічно, дуже зацікавлений у темі лоукостів, він про них постійно інформує, у різних галузях відстежує це питання. Як, на вашу думку, у зв'язку зі зміною потенційної політичної картини в Україні, чи вплине політична картина на ринок таких перевезень лоукост? Ну, безумовно, лоукости дивляться на політичну ситуацію, дивляться на регуляторну політику, яка існує в країні. Однак міністерство не має аж такого прямого впливу на регулювання авіаційної галузі. У нас є Державна авіаційна служба, і насправді набагато важливіше, як зміниться чи не зміниться керівництво цієї структури.
Це по-перше. По-друге, взагалі поняття лоукостів, воно є дуже заполітизованим, і наші політики дуже люблять ним користуватися з будь-якого приводу. Насправді, відокремити лоукоста від так званої традиційної авіакомпанії вже навіть зараз і навіть в Україні доволі важко. Ми бачимо, як міжнародні авіалінії України запроваджують певні елементи лоукост-моделі. Ми бачимо, як класичні лоукости продають квитки в Україні по зовсім не лоукост-цінах. І люди їх продовжують купляти. Тобто, насправді, ці дві бізнес-моделі, вони все далі і далі переплітаються, і все важче відрізнити один тип відання авіаційного бізнесу від іншого. І, насправді, ця тенденція, вона характерна не тільки для України, а й для більшості країн, де розвинена авіація в світі. Дякую, пане Олексію. У розпал сезону відпусток про лоукостери українського ринку поговорили з експертом авіаційного права Олексієм Бурчевським. На цьому ставимо крапку, але більше інформації для вашого бізнесу є на сайті fbc.net.ua та YouTube-каналі Першого ділового. З нами ви будете першими.